Пісня п'ятнадцята Відступ від кораблів. Як утікаючи з поля, трояни щастоколом, вже перейшли й багатьох, приборкали руки данайські, при колісницях затримались трохи бліді з переляку, і далі тікати готові. Тим часом і Зевс пробудився на верховинах ідейських біля златошатної гери. Швидко на ноги він став і побачив троян і Ахеїв, як ті безладно тікали, а ті ледь встигали за ними гнатись і серед аргеїв, Уздрів владаря Посейдона. Гектора далі побачив, що в полі лежав, а навколо друзі сиділи, тяжко він дихав грудьми і, непритомний, кров'ю блював, ударив його не найслабший Захеїв. Жалим пройнявся до Гектора батько людей і безсмертних, страшно глянув з під лоба, І так він до Гери промовив все це твоя невиправна, геро, зловредна підступність. Гектор божистий уже не боєць ізбентежене військо. Але не знаю, плоди, оцієї підступності злої, ти чи не перше збереш, як громами тебе посмугую? Не пам'ятаєш ти, як? З височині повисла на ноги, я два ковадла тобі почепив нерозривні на руки, пута наклав золоті, і ти поміж хмар у ефірі звисла. Обурились дуже боги на великім олімпі, та підступить і звільнити тебе не могли, бо хапав я кожного й геть від порога жбурляв. І на землю він падав, ледве живий, але й цим у душі безугавного смутку за богосвітлим гераклом усе ж таки я не полегшив. Ти бо, замисливши лихо, велику й з вітром бореєм бурю навіяла й гнала його по безплідному морю, поки загнала на кос його, Густро населений острів. Все ж врятував я його, хоч і лиха зазнав він чимало, і повернутись поміг йому в Аргос на коні багатий. Це я нагадую знов, щоб підступи ти припинила, та щоб упевнилась, чи помогло тобі любощі в ложе, що від богів віддаляти. На нього мене спокусила. Мовив він так Велеока жахнулась володарка гера, і тут же до нього, звавшись промовила слово крилате. Будьте ви свідками, земле, і небо широке над нами, і під землею стіксові води, це клятва страшенна. Більшої клятви уже і між богів не буває блажених, і головою твоєю клянуся священою і нашим ложим законним, а марно ж я ним присягатись не буду, тож не звеління мого Посейдон землі потрясатель шкодить Троянам та Гектору, і поміч дає для Ахеїв. Власний бо дух спонукає його і до цього призводить, в скруті їх між кораблями, він жалем пройнявсь до Ахеїв. Я ж йому тільки одне порадити мала б сьогодні, там лиш ходити куди, темнохмарний ти сам нас провадиш. Мовила так, усміхнувсь тоді батько людей і безсмертних, і до дружини у відповідь слово промовив крилате. От коли б завжди тепер велеока володарка геро, згодна думками зі мною була ти на зборах безсмертних, то навіть сам Посейдон, хоч він іншого дуже бажає, скоро бажання змінив би до мислі твоєї й моєї. Але як чесно й правдиво, ти нині зі мною говориш, то поспіши до родини богів, і скажи, хай Іріда, і і Аполлон славнолукий прибудуть на негайно. З вістю і хай мчить, аж до лав міднозбройних ахеїв, і владарю Посейдонові хай мій наказ перекаже Участь в бою припинить і негайно додому вернутись. Феб же хай Гектора знову на бій підбадьорить, знов йому сил надихне і допоможе забути про болі, що зазнає тепер його серце й поверне Ахеїв знов до їх кораблів, полохливу здійнявши утечу. Кинуться бігти вони до човнів Ноговесних Ахілла, сина Пелея, а той, замість себе поставить патрокла, Друга свого під мурами Трої осяйливий Гектор списом патрокла уб'є і багатьох іще воїв погубить, і серед них богосвітлого сина мого Сарпедона. Гектора вб'є за це в розпалі гніву, Ахіл богосвітлий, але тоді лише від кораблів я влаштую суцільний відступ троянського війська. Коли опанують Ахеї, трої високу твердиню, послухавши ради Афіни. Гніву про те, не вгамую свого і нікому з безсмертних, допомагати данаям, також не дозволю раніше, ніж Пелеїдове, сповнено, буде бажання, що сам я пообіцяв йому схвально, кивнувши на те головою. Дня ще того, як Фетіда мені обнімала коліна, просячи шани вділити Ахіллові городоборцю. Мовив він так і білораменна послухалась гера, та й із ідейських висот на великий Олімп подалася. Так наче лине уява в людини, що світу багато. Бачивши землі розумною думкою всі уявляє Там би я й там побував, і багато що іншого мріє, і з бистроплинню такою ж полинула владерка гера, швидко добігла Олімпу високого і в Зевсовім домі зібраних разом застала безсмертних. Їй взустріч богове скочили з мість, і чаші, піднявши її, привітали. Інших, минувши проте, в в її діви Феміди. Чашу взяла вона, та бо назустрічі їй кинулась перша, і до богині, озвавшись, промовила слово крилате. Геро, чого ти прийшла? Ти наче налякана дуже. А чи не Кроносів син налякав тебе так, чоловік твій? Відповідаючи білораменна їй мовила Гера, ти не розпитуй, Фемідо, про це, сама бо ти знаєш, серце у нього таке і суворе, і високодумне, учту почни із богами однаково кожному рівну, і серед безсмертних тоді. Ти почуєш, яке безголів'я Зевс нам готує. Ніхто із безсмертних і смертного люду, думаю, я, не радітиме з цього у серці своєму. Хоч би який він сьогодні не був на цій учті веселий. Мовила так і сіла на місце володарка Гера. Всі тут обурились в Зевсовім домі, боги усміхалась гера губами, чо лож над чорними в неї бровами не прояснилось і мовила, так закипаючи гнівом, от ми, дурні, нарікаємо так безрозсудно на Зевса. Марно до нього підходим, його, намагаючись, словом, стримать чи силою, він же байдуже сидить собі одаль нас і не бачить себе над всіма він богами вважає вищим могуттю своєю і владою беззаперечно. Тим то й терпіть усе лихо, яке він кому посилає, от уже й нині, здається, нещастя Арея спостигло тож аскалаф його син із смертних усіх найлюбіший в битві поліг. Велетенський Арей величав з його батьком. Мовила так, і Арей, по міцних своїх стегнах руками ляснувши, аж розридався у голос і в розпачі скрикнув. Не прогнівіться на мене, олімпу, осельники вічні. Як до ахейських човнів поспішу я за сина помститись. Хоч би й судилось мені, побитому зевсовим громом, в поросі змішаним з кров'ю, між трупів на полі валятись. Мовивши так, наказує жаховій остраху коні він запрягати, а сам одягає озброєння світле. Мабуть, з новою, ще більшою, Злобою й гнівом страшнішим, ніж перед тим був би вибухнув Зевс на богів олімпійських, але палада Афіна, злякавшись за долю безсмертних, кинулась враз до порога із крісла, в якому сиділа, миттю зірвала шолом. З голови, а з плечей уарея, щит його й, вирвавши з рук, поставила мідного списа набік і словом звернулася до роз'ярілого бога. Ти збожеволів. Пропав ти шалений, Чи є іще в тебе вуха щоб слухати, наче ти й розум і сором утратив, наче не чув ти. Щоб білораменна казала нам гера, від олімпійського Зевса, недавно сюди повернувшись. Чи захотілось самому, багато ще лиха зазнавши, знов на Олімп силоміць повернутися в смутку гіркому? Ще й на інших безсмертних тяжкого накликати лиха. Зевс бо відразу жахею покине троян веледумних і на Олімп поспішить, щоб на нас свою лютість зігнати і похапає підряд, чи винний хто є, чи невинний. Тим то облиш тобі раджу свій гнів заубитого сина, скільки від сина твого і міцю й руками не гірших вже полягло, а ще скільки поляже адже неможливо всі покоління людський увесь рід врятувати від смерті. Мовивши, в крісло садовить вона роз'ярілого бога. Гереш покликала вийти із дому в той час Аполлона і разом Іріду, вісницю бистру богів олімпійських, і до обох їх, звертаючись, мовила слово крилате. Зевс наказав вам обом якнайшвидше з'явитись на іду. Отже, з'явившись туди і перед зевсом, ставши обличчям, все учиніть, що накаже, він вам і чого зажадає. Мовила так і назад, повернувшись володарка гера, сіла у крісло, ті ж двоє, схопившись у путь, подалися, іди, діставшись, багатоджерельної матері звірів, Широколунного Зевса знайшли, що сидів на вершині Гаргару, хмара його запашна, мов вінок, огортала. Разом удвох підійшли, і перед Зевсом вони хмаровладним стали, а він, побачивши їх, не розгнівався серцем, скорий бо послух явили вони його любій дружині, і до Іріди він першої слово промовив крилате. Швидше біжи, прутконога Ірідо, звістити наказ мій, до владаря Посайдона, вістунко, не будь неправдива. Скажеш йому, щоб негайно війну він і Січу облишив і повертався на збори богів або в море священне, а не послухає слова мого і не зважить на нього? Розумом хай тоді і сам і духом своїм поміркує. Чи пощастить йому хоч і який він міцний проти мене, встояти, і силою я бо, здається, за нього міцніший, і за народженням перший. Невже не вагається з серцем він і зі мною рівнятись, кого Усі інші страшаться. Мов він так і в путь подалась вітронога Іріда, і до Іліона священного з гір полетіла ідейських, наче той град льодянистий або снігова хуртовина, сипле завійно в диханні Ефіріно роднім Борея. І з бистроплинню такою ж помчала проворна Іріда. До земледерся й промовила так перед ним, зупинившись. Звістю до тебе, землі, потрясатель наш темнокудрий, я прилетіла сюди від Егідо Державного Зевса. Він наказав, щоб негайно війну ти і Січу облишив та повернувся на збори богів або в море священне. А не послухаєш слова Його, і не зважиш на нього, то він погрожує сам появитися тут і з тобою, в битву вступить, та руки його дужої він тобі радить все ж уникати, бо й силою він за тебе міцніший, і за народженням перший. Невже не вагаєшся серцем, навіть із тим ти рівнятись, Кого усі інші страшаться? Гнівно у відповідь мовив їй славний землі потрясатель Горе, хоч і могутній, та надто зухвало він мовить, навіть мене рівногідного силою стримати хоче. Троє братів є, що нас породила від Кроноса Рея. Зевс і я. А третій Аїд над підземними владар. Все ми на трьох поділили, і кожен дістав свою частку жеребкуванням, дісталось навіки мені в володіння сивеє море Аїдові мороку темна оселя, зевсові ж небо в ефірі, і хмарах дісталось широке. Спільній для нас земля і високий Олімп залишились, тимто не житиму я по собі волі, спокійно, хоч і могутній своєю третиною хай володіє. Силою ж рук не злякає мене він, немов боягуза. Краще своїми суворими хай навчає словами власних синів і дочок своїх, що від нього родились. Слів бо його, хоч не хоч, а вони таки слухать повинні. Відповідаючи, мовила так вітронога і ріда, от же так землі, потрясателю, наш темнокудрий, відповідь зевсові маю нести непривітну й сувору. Може, ти зміниш її? Поступливі сильні і духом. Знаєш ти й сам, що Ерінії завжди обстоюють старших. В відповідь знов Посейдон тоді мовив землі потрясатель. Слушне богине і ти зараз промовила слово. Дуже то добре, як вісник, доречно висловлює думку, але страшний мені серце і душу охоплює смуток. Що рівноправного зевс і однакій підлеглого долі, так зневажати образливим словом собі дозволяє, все ж хоч і гнівом охоплений, нині йому поступлюсь я. Але скажу тобі я і дотримаю цеї погрози, в разі противно мені і Афіні, що здобич дарує, Всупереч гері й Гермесові, ще й владареві Гефесту, він мури і Ліона високі мури мурий, не схоче їх зруйнувати, даруючи силу велику аргеям. Знає хай виникне з ним ворожнече у нас невигойна. Мовив цей лави Ахейський, Покинув землі потрясатель, в море глибоке поринув, на жаль для героїв ахейських. До Аполона почав тоді мовити зевс громовладний. Фебе мій любий, Підино за гектором, мідянозбройним. Он подивись, земледержець. Могутній землі потрясатель, в море священне сховавсь, уникаючи грізного гніву нашого, всі бо інакше про битву велику почули б, навіть підземні боги, що з кроносом разом домують. Краще про те набагато і для мене, і для нього самого. Сталося, що перед моїми руками він навіть у гніві все ж відступив. Не без потубо справа тоді б закінчилась. В руки візьми торочками оздоблену славну егіду і потрясаючи нею, полохай героїв ахейських, а про осяйного Гектора сам ти подбай дальносяще». Силу велику піднось в його серці, допоки Ахеї до кораблів утікать не почнуть і до хвиль Гелеспонту, Ну, а тоді я вже сам і ділом подбаю, і словом, щоб від трудів бойових відпочили нарешті Ахеї. Так він сказав Аполлон не відмовив непослухом батьку. Швидко з ідейських висот, наче сокіл злетів легкокрилий, з губа швидка голубів із небесних птахів найбистріший. Гектора зразу знайшов він, божистого сина Пріама. вже не лежав, а сидів той, до нього вертала свідомість. Товаришів пізнавав він навколо, І легше він дихав, не обливаючись потом. Із волі гідодержавця, став біля нього і мовив йому Аполлон дальносяжний. Гекторе, сину Пріамів, чом ледве живий ти, оподаль інших лежиш, і що за недоля тут сталась з тобою? Так, ледве дишачи, мовив Гектор Шоломосяйний. Хто ти? З Богів найдобріший, що тут розмовляєш зі мною. Чи ти не чув, як в той час, коли перед човнами Ахеїв я побачив їх у груди, мені Еант гучномовний каменем тяжко ударив і буйної сили позбавив? Я вже гадав, що, напевно, в оселі Аїдовій нині мертвих побачу. Останнього бо позбувався дихання. Відповідаючи, мовив йому Аполлон дальносяжний. Більше відваги могутнього бо посилає кроніон, з іди заступника нині, на поміч тобі й допомогу. Феб Аполлон я з мечем золотим увесь час і раніше оберігав я й самого тебе і твоє місто високе. Отже снаги надихни. Численним комонникам вашим, гнати швидких своїх коней до вражих човнів глибодонних. Я ж перед ними піду і шляхи перед їхніми кіньми всюди рівнятиму втечі, піддавши героїв ахейських. Мовив і силу велику вдихнув у Керманича люду. Наче застояний кінь, відгодований в яслах ячменем, вішки порвавши копитами, в чвал тупотить по рівнині до струменистої річки, де звик на привіллі купатись, гордий, підносить він високо голову, гриба по плечах в'ється за вітром своєю, пишається він красотою, Мчать його ноги швидкі, на знайомії пастівні кінські, так же і Гектор ногами й коліньми орудував бистро і наглив до бою кінноту, лиш голос богівський, зачувши. Так же, як дику козу чи рогатого оленя гонять з граї мисливських собак і загони селян звіроловів, Поки гущавина їх лісова або скеля урвиста, не порятує й мисливцям догнать звірину неможливо, а на той гомін із хащі виходить до них на дорогу лев пишногривий. І от вже завзяті ловці утікають, так і данаї, що досі на ворога тисли юрбою, і перед себе мечами і списами двогострими гнали, ледь спостерігши, як Гектор, до лав своїх збройних підходить, перелякались, і раптом душа їм у ноги упала. Син Андремонтів Туант звернувся тоді до Оргеїв, доблесний муж Етолійський, досвідчений, як списоборець, і Рукопашний боєць, та й мало хто з юних ахеїв перемогти його міг у словеснім на зборах змаганні. Сповнений намірів добрих, озвавсь він і став говорити Леле, велике я диво побачив своїми очима, смерті лихої, уникнувши, знову постав перед нами Гектор, а кожен із нас Уже духом своїм сподівався, що погубив безперечно Еант його, син Теламонів. Хтось із богів проте визволив та врятував від напасті Гектора, що багатьом вже данаєм розслабив коліна, і багатьом ще, мабуть, розслабить. Адже не без Зевса він громоносного став перед лавами. Прагнучи бою, отже, послухайте всі, і вчиніть, як я зараз скажу вам. До кораблів ми накажемо війську всьому відступати, ми лиш самі між ахейськими воями найсміливіші, тут лишимось, може, нам пощастить мідяними списами зразу його зупинить, хоч який він до бою завзятий. Дужого натовпу воїв данайських проте побоїться. Мовив він так і охоче послухали всі його ради. І до мене є вождя обступили вони та Еанта, Тевкра, Мегеса, Ареєві Рівно, Ще й Міріона, приготувались до бою і закликали найсміливіших відсіч троянам і Гектору дати. А ззаду тим часом до кораблів своїх військо Ахейське уже відступало. Лави зімкнувши, трояни, ударли, вів бо їх Гектор кроком широким. Попереду йшов свої плечі, укривши хмарою Феб Аполлон, в руках він тримав ясносяйну, буйну егіду, страшну, Пелихату Гефестії, її, мідник, Зевсові дав ударунок для остраху людям носити, в руки цю взявши Егіду, провадив він військо троянське. Глави, зімкнувши, їх ждали аргеї, і крики шалені враз залунали обабіч, із пружних тятив полетіли, стріли стрімкі, із відважних долонь їх списи незлічені, Прямо в тіла юнаків, войовничих одні устромлялись, інших багато між тим, не торкнувшися білого тіла, в землю встрявали навкруг у жадобі насититись тілом. Доки Егіду в руках тримав Аполлон нерухомо, доти і стріли літали обабіч, і падали люди, а як поглянув лише. Бистрокінним данаєм в обличчя, нею потряс і голосно крикнув, то раптом у грудях духом охляли вони і забули про запал одваги. Так же, як череду цілу корівчи отару овечу, хижі два звіри женуть у темряві чорної ночі, раптом напавши, коли не стояла сторожа на місці, так з переляку тікали Ахеї, нагнав на них страху Феб Аполлон, дарувавши Троянам і Гектору славу. Муж проти мужа змагався, ішла битва розсипаним строєм. Аркесілая і стихія вбив тоді Гектор осяйний. Перший начальником був беотійських мужів міднозбройних, другий соратником був Менестея, Великого Духом. Зброї позбавив Еней Медодонта, із ним разом Іаса, сином повічним Медонт, божистому числивсь Ойлею, братом Еантові рідним. Осельником був він Філаки, втікши з своєї вітчизни. Убив бо він рідного брата, мачухи Еріопіди лихої дружини Ойлея. Або Горівний Іас вождем був афінського війська, сином вважався він Сфела, що сам народився від Букола. Полідамант умертвив Мекістея, Полідже, Ехія в першім бою, а клонія вбив Агенор Богосвітлий. Ззаду ударив паріс, де й охав плече, як тікав той, в лавах передніх, аж гостра на виліт проскочила зброя, з мертвих озброєння стали знімати вони, А ахеї крізь частокіл і рів, прориваючись, бігли безладно, хто куди міг, і мусили швидше за мури ховатись. Гектор кричав до троян, закликаючи голосом дужим до кораблів поспішіть, скривавлену здобич облиште! тільки побачу, що хтось кораблі обминає ворожі, смертю він тут же загине, і вже не брати й не сестри спалять померлого тіло погребним вогнем, а собаки. Трупа його шматуватимуть тут, перед мурами міста. Мовив він, І батогом із розмаху хльоснув по конях. Лави троянські окликнувши гучно. У відповідь вої разом гукнули й своїх в колісниці запряжених коней з гуркотом грізним погнали, а Феб Аполон перед ними легко обрушив ногами краї глибоченного рову, Грузом засипав середину і вирівняв воєм дорогу, довгу, завширшки таку, як спис пролетіти здолає, кинутий мужем, який свою випробовує силу. Рушили шляхом тим лави троян, Аполлон перед ними ніс неоцінну егіду і вал зруйнував він, Ахейський, Легко так само, як часом на березі моря дитина, щось у безвинній забаві з піску побудує сипкого, і граючи, сніжками потім чи ручками геть поруйнує, так же осяйливий Фебе, і ти зруйнував без зусилля труд і старання аргеїв, самих же примусив тікати. Лиш кораблів, досягнувши, в утечі вони зупинились і один одному дух бадьорили, підносячи руки до всемогутніх богів, і кожен з них щиро молився. Нестор молився найщиріш староденний опора Ахеїв, певно, обидві руки піднімаючи зоряне небо Зевсе, наш батьку, як в Аргосі, хто на пшеницю багатім, Палячи тучні стегна биків чи овечок, молився про поворот свій додому, а ти схвально кивнув головою. Це спогадай, і день згуби, від нас одверни, Олімпійче, не дозволяй тим троянам украй подолати ахеїв. Так він молився, і голосно Зевс загримів, велемудрий. Вчувши палки молитви староденного сина Нелея, щойно трояни почули егідодержавного державного Зевса гуркіт, згадали про бій і натисли ще більш на аргеїв, так начивал величезний широкопросторого моря. Вище облавків зліта корабельних під тиском могутнім буйного вихру, що хвилі високі валами здіймає, так і трояни з огушливим криком крізь мур пробивались коней баских женучи, і при самих кормах вже точився бій на двогострих списах, рукопашний, ці сповозів били, Ті ж вибігали наверх кораблів своїх чорних і звідти, кидали ратища з мідними вістрями довгі й великі, що в кораблях для бою морського на дні зберігали, поки ахеї з троянами ще перед муром змагались, від кораблів безтрохідних далеко Патрокл у наметі, при Евріпілі хороброму, сидячи лагідним словом, серце йому утішав і сипав на рану пекучу ліки цілющі, щоб чорні йому заспокоїти болі. А як побачив троян, що вони вже на мур насідають, юрмами, воїж данайські тікають з розпачливим криком, в грудях не стримав ридань, і долонями гучно по стегнах ляснувши, смутком глибоким охоплений став говорити, О, Еврипіле, не можу я далі з тобою лишатись, хоч я й потрібен тобі. Там бій розпочавсь вирішальний. Хай твій товариш тебе розважає, а я до Ахіла йти поспішу. До участі в битві його спонукати. Може, хто зна, при помочі божій слова мої збудять дух його, тільки до доброго дружні вмовляння призводять. Мовив він так і вперед понесли його ноги, а хеї ж опір троянам чинили, проте, хоч було тих і менше, від кораблів не здолали ворожу навалу відбити. Та не здолали й трояни, данайські фаланги прорвавши, аж усередину їх кораблів і наметів дістатись, так наче брус корабельний, по шнуру вирівнюють точно руки досвідчені вправного Теслі, який бездоганно знає своє ремесло, перейнявши його від Афіни, на рівні так між троян і ахеїв точилася битва. Частой, як воїни інші, під іншими бились човнами, проти Еанта, вповитого славою, виступив Гектор. Тяжко змагались вони при однім кораблі, але марно цей намагався одігнати Еанта й човна підпалити, той же відбити його, бо Гектор був ведений богом. Вчас той калетор Клітіїв син, що вогонь вже підносив до корабля, був еантом з писом уражений в груди. Тяжко він гримнув об землю і з рук смолоскип його випав. Гектор, як тільки побачив, що брат його вперших убитий, і біля чорного впав корабля й покотився у Порох, голосно так. До троян заволав і довоїв лікійських. Гей, ви, трояни, лікійці, і дарданські бійці рукопашні, не відступайте від бою, у тісні віцій надзвичайній, але рятуйте калетора, що між човнами загинув, славне озброєння зняти із нього не дайте ахеям. Мовивши так в Еанта він списа блискучого кинув, схибив про те, в лікофрона сина мастора поцілив. Що із кітер був товариш Еанта, і в домі у нього жив після того, як мужа убив у кітерах священних. Гектор в чоло його мідяним вістрям ударив, як поряд, той із Еантом стояв, і навзнак. У Порох на землю впав він з корми корабля, і суглоби у нього розслабли. З жаху здригнувся Еант, і так він до брата промовив Те вкремій любий, поліг перед нами наш вірний товариш, той масторід, що, прийшовши, скітер серед нас оселився, і шани у нашому домі на рівні заживі з батьками. Гектор убив його духом могутній. Де смертоносні стріли твої, де лук Аполлоном, дарований Фебом? Мовив він так той послухав прибіг і спинивсь біля нього, з луком тугим у руках, сагайдак, несучи за плечима, з гострими стрілами і тут же почав на троян їх пускати. Впав від стріли його кліт, осяйливий син Пейсенора, полідаман та товариш славетного сина Пантоя, віжки в руках він тримав, приставлений бувши до коней, в'їхавши ними у гущу ахейських фаланг найгустішу, Гектора врадував він і троян, та небавом самому трапилось лихо, і ніхто не прийшов ту біду відвернути, Клітові ззаду вп'ялася у шию стріла велетужна. з повоза впав він тоді, і понесли на полохані коні з гуркотом повіз порожній. Це зразу ж помітив володар полідамант, і перший назустріч він кинувся коням. Їх астіною віддав протягона синові в руки, з повозом ближче звелівши триматись і пильно глядіти коней, а сам у лави передній назад повернувся. Тевкр тоді другу стрілу проти Гектора в мідяній зброї вийняв і Січу спинив би, при кораблях вінахейських, тільки б найдужчого він ворогами дихання позбавив, та не сховавсь він од розуму мудрого Зевса, що, вкривши Гектора захистом, те в крові слави тієї відмовив. Сплетену добре зірвав Тятиву з бездоганного лука. Зевс, поки цілився той і, блукаючи вбік, полетіла, міддю зважніла стріла, і лук із руки його випав. Тевкр аж здригнувся. І так тоді він до брата промовив Горе, якесь божество, зловороже, всю нашу потугу зводить ні на що. Он вирвало щойно із рук моїх лука, ще й обірвало мені тятиву, новозвиту, що вранці я підв'язав, щоб часті виносити здужала стріли. відповідь мовив йому великий Еант Теламоній, любий облиш свого лука спокійно лежати з тугими стрілами, раз їх знесилює бог до Данаїв ворожий. Довго списав у руки, і щит захопивши на плечі, бийся з троянами сам та й інших на те підбадьорюй. Як іздолає нас ворог, то не без труда він важкого. Візьме у нас кораблі добропалубні, нужбо до бою. Мовив він так, і лук, у наметі своєму лишивши, плечі покрив після того щитом собі четверошкурим, а на могутнє чоло шолом він насунув добірний з кінським хвостом, що над гребенем страшно вгорі розбивався, взяв іще списа міцного. Окутого гострою міддю вийшов з намету і побіг, і біля Еанта спинився. Бачачи гектор, що те в крові стали безсильними стріли, голосом дужим волав до троян і до воїв лікійських «Ей ви, трояни, і лікійці, і дарданські бійці рукопашні. Будьте, друзі, мужами. Шалену, згадайте ви силу біля човнів глибодонних. На власні, бо очі я бачив, Зевс учинив найславнішого мужа безсильними стрілами. Легко мужі пізнають могутливу Зевсову силу, чи то найвищу їм славу з витяги він з неба дарує, чи їх принижує. Захисту їм не бажаючи дати, як от принижує нині Аргеїв, а нам помагає. До кораблів усі разом набій. А як хто з вас поляже смерть і загибель від стріл чи від гострого списа, прийнявши, вмри без вагань. не безславно йому, захищавши вітчизну, вмерти за неї, дружина ж і діти. Живі зостаються, буде в безпеці і дім твій, і спадок увесь як Ахеї, і з кораблями своїми до рідного вернуться краю. Мовлячи так, він у кожному силу збудив і завзяття. З другого боку й Еант до свого заволав товариства. Сором, Аргеї. Тепер залишається нам чи загинуть. Чи врятуватись біду від своїх кораблів одвернувши, чи не гадаєте пішки до рідного краю вернутись, як кораблі одбере у вас гектор шоломосяйний? Чи ви не чуєте, як заохочує воїв троянських гектор та як кораблі нам жадає вогнем попалити? Не утанок бо іти, а до бою він їх закликає. Кращої бути не може тепер у нас думки й поради, як з ними руки і сили щепити в бою рукопашнім. Краще вже чи життя зберегти, чи загинути зразу, ніж у змаганнях жорстоких, із ворогом слабшим, так довго сили виснажувати тут біля наших човнів мореплавних. Мовлячи так, він у кожному силу збудив і завзяття. Схедів, фокеїв, начальник, син Перимеда був зразу ж Гектором вбитий. Вождь піших славетного син Антенора, Лаодамант поліг од міцної долоні Еанта. Полідаманта рукою був от, Філеїда товариш, зброї позбавлений. Вождь хороброго війська Епеїв, глянув Мегес Філеїд і кинувся на нього, відскочив полідамант, і той не поцілив його. А бо, сину Пантоя, не дав поміж воїв передніх загинуть. Списом своїм утрапив він кройсмові прямо у груди. Тяжко той гримнув об землю і зняв він з плече його зброю. Кинувся раптом на нього долоб. досвічений списник, кращий з бійців лампетід, славетний, народжений лампом. Лаомедонтовим сином бурхливого повен завзяття, він Філеїда у щит посередині списом ударив, близько підбігши. Але. Міцний захистив його панцир, мідною вкритий лускою, Філей, колись цей обладунок з міста ефіри привіз, з узбережжя ріки Селента, від владаря Евфета, як гість, ударунок здобувши, щоб на війні від ворожих бійців його захистом стати. Тож захистив от загибелі нині він синове тіло. В час той Мегес загостреним списом ударив до лопа, в гребінь шолома його густогривого кутого міддю, збив із шолома шишак той гривастий, і весь він на землю в порох упав, яскравіючий там своїм пурпуром свіжим, все ж на звитягу, надіючись, битись до лоб залишився. Та на підмогу Мегесу поспів Менелай войовничий, з списом, іззаду, спинившись, до лопа в плече він ударив, вістря шалене на виліт, прошило його, і крізь груди спереду вийшло. І ницьма він тут же на землю звалився, кинулись разом обидва озброєння міддю окуте зняти з плече його. Кревних гукнув тоді голосно Гектор Дужому став дорікати насамперед він Меланіппу, синові Гекатаона, повільних корів у перкоті череду пасу той час він, коли ще був ворог далеко, а як Данаї сюди в кораблях припливли крутобоких, до Іліноя прийшов він і став між троян визначатись. Жив упрямо, шанований нарівні з власними дітьми. Гектор гукнув на ім'я його і так йому став дорікати. Так, Меланіпе, і залишимо все. Невже твоє любе, не ворухнеться серце від болю за вбитого брата? Може, не бачиш, як шарпають онде долопову зброю? Швидше зі мною? Не личить же нам із аргеями битись здалеку? Тож чи ми їх наголо. Переб'єм чи високий візьмуть вони і ліон, і всіх городян повбивають. Мовив і рушив вперед, а за ним тоді й муж богорівний. А Таламоній Еант підбадьорював лави Аргею. Друзі, будьте мужами, і в серце вкладіть собі сором. Тож один одного завжди соромтесь. У битвах жорстоких. Сором, хто має, той більше рятується, ніж загибає. Хто ж утікає, ні слави для того нема, ні рятунку. Мовив він так, вони ж і самі захищатись бажали. Взявши до серця те слово, свої кораблі оточили мідяним валом, та зевс одваги надав і троянам. А гучномовний в боях Менелай підбивав Антілоха. Ані молодших за тебе вахеїв нема, Антілоху, ані ногами бистрішого, ні сміливішого в битві. Чим би не вийти тобі та когось із троян не вколошкать? Мовив він так і назад відступив, а того заохотив. Вибіг юнак той з передніх рядів і навкруг озирнувшись, списом блискучим націлився, і враз отсахнулись трояни перед націленим списом, а він, недарма його кинув, синові Гекетаона попав. Меланіпові в груди, біля самого Саска, коли воїн до бою виходив, тяжко він гримнув об землю і пітьма йому очі окрила. Тож антілох тоді. На нього, як пес налітає, на оленя молоде, що вибігло з лігвища свого, а звірлов в його вцілив і зразу коліна розслабив. Так Меланіпей, на тебе, набіг Антілох войовничий, зброю твою одібрать, та від Гектора він не укрився. Крізь сумяття бойове, біг до нього, герой богосвітлий, антілог вже на нього не ждав, А що воїн був спритний, кинувся швидко тікати, як звір той, що лиха накоїв, пса біля стада корів або й пастуха розірвавши, геть утікає в мерщій, поки натовпом люди не збіглись. Так утікав не сторід. А слідом трояни і Гектор з криком шаленим і гомоном сипали стогнучі стріли. Лиш досягнувши своїх, він став і назад обернувся, наче ті леви, що м'ясо сире пожирають, трояни кинулись до кораблів, сповняючи зевса веління, силу велику весь час в них будив він, а дух уаргеїв. Долу хилив, Отбираючи славу, в троян же підносив. Гектору ж, сину Пріама, він славою волив окрити дух, щоб той огню невгасимого полум'я кинув на кораблі крутобоки. Так просьба Фетіди надмірно сповнитись мало цілком, і ждав уже Зевс велемудрий над кораблями. Заграву на власні побачити очі. З тої бо миті початись мав відступ троянського війська, від кораблів, а Данаїв він славою волив окрити. Задумом цим спрямував тоді зевз до човнів глибодонних, Гектора, сина Пріама, що й сам вже туди поривався. Той шаленів, як арей, списоборець, як полум'я згубне, що шаленіє у горах в дрімучій гущавині лісу, піною вкрилися губи з під брів, що похмуро нависли, блискали очі ясні, І шолом, мідносяйний, страшливо над головою хитавсь роз'ярілого боєм нещадним Гектора. Був би в ефірі. Заступник у нього могутній, Зевс, що змужив багатьох, одного його славою й честю ушанував, бо недовго йому вже на світі лишалось жити. Палада Афіна уже наближала до нього згубний день, коли мав він загинуть от сили Пеліда. Він намагався бо лави ворожого війська прорвати, де найгустіший був натовп, і зброя була що найкраща, але прорвать їх не міг, хоч і дуже на те намагався. Щільно зімкнувши ряди, стояли вони, мов висока скеля міцна, що звисає над берегом сивого моря і твердо витримує буйні вітрів буревісних пориви і, набігаючих хвиль величезних, бурхливих удари, Проти троян так стояли, данаї й назад не тікали. Сяючи, наче вогонь, налітав він на юрми ахеїв, падав на них, наче вітром підхоплена хвиля з під хмари, на корабель наліта безстрохідний. А він аж до верху піною вкритий увесь. І вітру жахливе дихання свище в вітрилах і трепетно терпнуть серця мореплавців, пойняті страхом, вони бо заледве ледве уникнули смерті. Так же тремтіли серця у стривожених грудях ахеїв. Наче той Лев згубоносний на стадо корів нападає, що у широких просторах лугів буйнотравних пасуться, безліку, але пастух не уміє корів круторогих оборонити, як слід, від нападів хижого звіра. Лев то вперед забіжить, а то опиняється ззаду, за чередою, то вскочить всередину і вже пожирає ялівку, Інші ж усі розбігаються, так же й Ахеї страхом повиті від Гектора й Зевса великого батька всі утікали, а Гектор убив одного перифета, сина копрея, змікен, що від владаря Еврістея вісті приносив не раз могутній Геракловій силі. Син в цього гіршого батька родився кращий багато в доблестях різних, у швидкості ніг і воєннім мистецтві, розумом же між найперших мікенських мужів визначався, тож і для Гектора став він великої слави причинком. Він, обернувшись назад, на обід щита наштовхнувся, що аж до п'ят досягав, та давав от списів йому захист. Він похитнувся і, навзнак, упав, аж на скронях страшливо мідний шолом задзвенів, коли тяжко на землю він падав. Гектор, угледівши це, до нього мірші підбігає і списа у груди стромляє йому на очах в його близьких товаришів, хоч смутні. Не могли тут зарадить нічого товариші, і самі вони Гектора страшно боялись. До кораблів, повернувшись обличчям, аргеї вже бігли між кораблями передніми і гнались за ними трояни. Мусили вже й від передніх вони кораблів відступити далі, і аж біля самих наметів своїх зупинились, лавами і не розбігались, Постанові страх бо і сором стримував їх, одні одних невпинно вони бадьорили, а особливо їх Нестор, старезний, опора Ахеїв, ревно благав, закликаючи всіх імена моїх предків. Будьте друзі, мужами, і в серце, вкладіть собі сором перед людьми. Спогадайте, бо кожен про любу дружину і про дітей, і про власне майно, і про батьків своїх рідних, чи то живуть вони ще, чи, може, уже й повмирали? Їх іменами, благаю, я вас, хоч тут їх немає, стійте відважно в бою, стережіться ганебної втечі. Мовлячи так, він у кожному. Силу будив і завзяття, а од очей їх тим часом Афіна одвіяла хмару тьми надзвичайної, світло ясне їм відкрилось обабіч до кораблів і до бою, однаково людям страшного. Видно було й гучномовного Гектора там, і все військо, воїв троянських, що ззаду лишались, і в бій не вступали, і лави, що билися боєм при кораблях безстрахідних, не до душі було мужньому серцем Еанту лишатись там, куди інші синове Ахеїв тоді відступали, кроком подався широким по палубах він корабельних, довгим махаючись списом, що мав для бою морського, збитим міцно гвістками у двадцять два лікті завдовжки, наче їздець, що правити кіньми напрочуд уміє, четверо коней баских з табуна свого разом запрігши, з поля широкого вчвал, аж до мурів великого міста, шляхом жене людним, і всюди дивуються з нього чоловіки й жінки, а він раз у раз безугавно скаче з коня на коня, а коні летять усе далі. Так і Еант по палубах перебігав корабельних кроком широким, і крики його аж до неба сягали. Страшно гукав він весь час, закликаючи воїв данайських і кораблі захищати й намети, так само і Гектор не залишався в юрбі, гомінливій троян міднолатих. Наче той хижий Орел. На зграї птахів налітає, що безтурботно на березі тихої річки пасуться, на легкокрилих гусей журавлів, лебідів довгошиїх, до темноносого так корабля, пориваючись, Гектор кидавсь вперед, рукою своєю великою ззаду, Зевс направляв його і дух, усього підбадьорював люду. Знову навкруг кораблів розгорілася битва жорстока. Так би сказав ти, два війська на битву одні проти одних, вийшли ні трохи не втомлені, так вони бились завзято. Кожен з воюючих думав своє, загони Ахейські не сподівались уникнути лиха й загибелі ждали, а у троян. Надіялось серце у кожного в грудях раптом спалить кораблі і повбивати героїв ахейських. З цими думками вони і виступали одні проти одних. Гектор тоді за корму корабля ухопився морського, гарного й бистрого, що перевіз через море до Трої проти сілая, але не вернув його в рідну країну. Вколо коло цього корабля в рукопашну Ахеї трояни в пень одні одних рубали. Ніхто з них не хотів дожидати стріл бистролетних здаля чи ударів загострених ратищ, але із й одним, племеніючи духом завзяття, гострими бились сокирами, бардами, ще й топорами, лезами довгих мечів і міддю списів двоєгострих — Гарно оздоблений меч із руків'ям чорненої сталі. Там не один із долоні убиваних воїнів падав, або з плечей, і земля навколо від крові чорніла. Гектор же, міцно за виступ, оздобний корми, ухопившись, не випускав його з рук. Троян, закликаючи гучно, дайте вогню. І крик. Бойовий піднесіть усі разом день був від відплати достойної, Зевс нам сьогодні дарує взять кораблі, що сюди прибули проти Божої волі І стільки біди завдали завдяки боягуству старшини. Хоч і хотів при кормах кораблів, я із ворогом битись, то не пускали й мене, і всі наші загони тримали. Та якщо досі нам розум затьмарював широколунний, Зевс, то нині він сам на й закликає до бою. Мовив він це, і ще завзяті ж натисли вони на Аргею. встоять не міг і Еант під навалою стріл безупинних. Перед загрозою смертною трохи назад він подався з палуби свого судна, на приступки семиступневі, стоячи з списом відтіль вояків відбивав він троянських, кожного, хто з них із полум'ям згубним лише наближався. Він увесь час до Данаїв кричав, закликаючи гучно: Любі герої данайські, ареєві слуги відважні, будьте друзі, мужами. Шалену, згадайте ви силу, чи сподіваємось ми іззаду союзників мати або стіну неприступну, щоб нас від біди захистила. Міста за нами нема і з муром надійним навколо, де б захищатись могли ми з підтримкою всього народу. Ми ж на рівнині в троян, у панцирі міцно закутих. Ними до моря приперті від рідного краю далеко, міць наших рук нам рятунок, не кволе в бою слабосилля. Так він гукав і гострим, завзято розмахував списом кожного, хто із троян наближався до човнів крутобоких із пломенистим вогнем, одгукнувшись на Гекторів заклик, Зразу ж Еант убивав, поражаючи списом великим. Так в рукопашну, дванадцять мужів він поклав біля суден.